Святковим видався день 14 жовтня і для івано-франківських правоохоронців. Керівник УМВС в Івано-Франківській області Олег Сало вручив міліціонерам ключі від 10 новеньких службових автомобілів марки «Тойота», які, окрім уже відомих технічних характеристик, мають ще й здатність їздити не лише на бензині, але й на електриці. Сучасні, які відповідають усім європейським стандартам, 10 автомобілів поповнили автопарк івано-франківських правоохоронців. Навігаційне обладнання, яке дозволяє спостерігати, де на даний час знаходиться транспортний засіб. Це радіостанції, це більш розширений пакет медичних аптечок, які є в транспортному засобі, і навчання особового складу надавати першу допомогу постраждалим зразу, будемо сказати так, на місці, якщо це, не дай Бог, скоїться. Більш особливо такого нічого немає. Приблизна вартість одного автомобіля становить 135 тисяч гривень. Він є екологічно чистим, тому й не з дешевих, розповідає генерал-майор міліції Олег Сало. Вперше в Україні, в міліції в Україні запроваджена ця модель, тому що вона є гібрид, екологічно чиста, ну і економія палива. Це перші моделі, які прийшли, які будуть використовуватися. Ми будемо бачити, звичайно, будемо звітувати до міністерства, як вони працюють, як вони себе поводжують на дорогах. От, наскільки мені відомо, це перша партія, ще до Нового року у нас будуть ще достатньо автомобілів, які будуть працювати наші працівники в Івано-Франківській області. Автомобілі цього класу є дуже економними, розповідають працівники міліції. Пального він малий розкид бензину він бере, до 5 літрів бензину він бере на 100 кілометрів. Дуже полегшить водіння самого автомобіля. Використання. Після урочистостей правоохоронці мали можливість випробувати новенькі автомобілі. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал Раї.